6 квітня відбулося засідання Мукачівської міської ради. За годину до нього на швидкоруч відбулося засідання виконавчого комітету, на якому ухвалили рішення про те, що починаючи із березня, мукачівці платитимуть 44 гривні за куб води. Якщо абонент вже зробив оплату за березень за старим тарифом, то переплата буде зарахована на наступний місяць. Варто додати, що саме завдяки стійкій позиції депутатів від 5 фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність» та депутата Верховної ради, що викликало неоднозначну реакцію мера міста, вдалося частково відстояти свої вимоги і захистити кишені мукачівців від грабежу. Мер бачив тиск. Тиск з усіх сторін, він намагався до сесії назбирати голоси для потрібних йому рішень, але наша позиція була принципова, що в першу чергу має бути скасовано драконівський тариф на воду. Якщо цей тариф на воду не буде скасований, ми інші питання не будемо голосувати, тому що це питання зараз номер один у місті. Зранку він зібрав виконком, провів якесь рішення, яке рішення ми не знаємо, ніхто нам його не оприлюднив, ніхто його не депутатам не дав, ні в інтернет не виставив. Тобто це все розмови з трибуни, як важливо підтримувати людей, але по суті сам практично ми не бачимо і ми не знаємо, про що йде мова. Рішення про зменшення тарифу на час війни мер міста ухвалив, вочевидь, не просто так. Саме на сесії голова мав нарешті розглянути і надати відповідь громаді міста на петицію щодо скасування золотого тарифу. Та замість того, щоб пояснити людям, що він не може скасувати золотий тариф через власні погляди, він вирішив замилити очі усім, кого такий стан речей не влаштовує. Наша позиція незмінна. Ми скасовуємо рішення виконавчого комітету і тільки скасовуємо. Ми не йдемо на компроміс, на зменшення тарифу чи ще щось, тільки скасовуємо. Нагадаємо, в умовах війни підняти тарифи на воду можна тільки на 30%. Тобто, якщо раніше ціна за тариф на воду складала 28 гривень, зараз могла бути піднята тільки на 9 гривень. Тобто, замість 44 гривень мукачівці мали б платити 37. Цілком очевидно, що навіть благородне рішення міського голови та вже знаменитого ручного виконкому виявилося звичайним замиленням очей. Тепер з кишень мукачівців просто вдасться вкрасти трохи менше. А крадуть із наших кишень вже не перший рік. До відома мукачівців у нашій громаді триває процедура банкрутства старого водоканалу. Для чого громаді утримувати два підприємства, які, згідно з оприлюдненими даними, виконують одні і ті ж самі функції? Цікава схема. Звичайно, є багато питань, як так сталося, що водоканал, на розвиток якого пішло 255 мільйонів гривень з бюджету міста, все ж збанкрутів. Якщо за ці роки, як ми знаємо, якість води не змінилася, нові свердловини не бурили, а цілодобової подачі вдалося досягти завдяки закупці усього кількох сучасних насосів. І навіть зараз, коли вартість сплати тарифу виросла у рази, містяни все ще скаржаться на якість питної води. Я ошарашена. Ви розумієте, у такий період, як тепер є у нас, то ще не знаю, хто міг таке придумати. Ну так вода подорожала, а якість води, яка була, така є. Якість, кажуть мукачівці, не відповідає такій вартості. Хлорка достає, так що не дуже. Лучше в скважину ударити, чим пити цю воду. У розвигові багато заліза. Заліза не допустимо. Хлор такий, що навіть купатися не можна. А я відчуваю, тому що я, ну, якість. В Пентагоні і в ДОСах дуже висока жорсткість. Норма 7, а там 9,8. Ну це коли я працювала, а що вони зробили? Вони ж не обробляють воду ніяк, лише хлорування. Якщо споживач не задоволений якістю води, яку надає водоканал, він має право провести її експертизу. Показники води в епідемічному та радіаційному відношенні перевіряють в лабораторіях СЕС, водоканалу. Органолептичні та фізико-хімічні показники роблять переважно хімічні лабораторії, які фактично роблять висновок і застосовують до надання цих послуг, притягують їх до відповідальності. Це може бути адміністративна відповідальність, це може бути кримінальна відповідальність, це може бути дисциплінарна відповідальність і цивільна правова. Яким чином? Значить, спеціальний орган, державний орган, який уповноважений приймати рішення, звертається із поданням і з приписом до організації, яка надає послуги по водопостачанню, усунути ті чи інші недоліки.
Якщо ці приписи не виконуються, тоді керівник підприємства або уповноважена особа, яка відповідає за організацію надання якості води, може бути притягнена до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Це може бути дисциплінарна відповідальність. Дисциплінарна відповідальність, вона лише в межах трудового законодавства. Наприклад, позбавлення премії або обмеження, або зменшення премії посадовій особі чи особі, яка припустилася порушення. У рамках цивільного процесу може бути понесена і цивільно-правова відповідальність. Це може бути, наприклад, відшкодування завданих збитків. Не обов'язково справа може дійти до суду, це може бути врегульовано в досудовому порядку. Суб'єкт, який припустився порушення, скажімо там, який припустився порушення оцих от екологічних норм, може самостійно усунути всі наслідки без судового порядку. Скажімо там, сплатити лікування, оплатити лікування чи відшкодувати шкоду, якщо вона є в іншому порядку. Це може бути в вигляді пені, може бути в вигляді штрафних якихось санкцій, може бути просто як матеріальна допомога особі, яка постраждала внаслідок. Завдяки увазі нашого телеканалу та окремим депутатам Мукачівської міської ради та Верховної ради, навколо питання золотого тарифу вдалося допомогти водоканалу покращити свою роботу. Адже, як відомо, завдяки громадськості водоканал врешті вирішив знаходити і інші способи, як зробити підприємство прибутковим. Оскільки підняття тарифів до непідйомних цін для населення – не найкращий варіант. Можливо, саме у цьому напрямку водоканал та мерія міста продовжить свою роботу і за рахунок виплат від боржників їм вдасться зробити підприємство прибутковим. Тому сподіваємося, що наші матеріали знову стануть у нагоді для посадовців і вони працюватимуть також і над якістю надання послуг комунальних підприємств краю. Адже жителі громади заслуговують тільки на високу якість обслуговування і не мають хвилюватися з приводу того, яку воду їм доводиться споживати. Наша редакція вже готує ряд матеріалів, завдяки яким поінформуємо громадськість про стан справ та діяльність Мукачів водоканалу, адже жителі громади мають знати правду.